Реставрація стародавнього живопису на науковій основі стала можливою після організації музею. У процесі реставраційних робіт фрески XI століття розчищено з-під пізніших нашарувань, укріплено фресковий тиньк в місцях відшарування. Із 6 тисяч квадратних метрів фрескових розписів, що існували в давнину, збереглося 3 тисячі квадратних метрів. В місцях, де фрески втрачено, залишено пізніший живопис для збереження єдності стінописного ансамблю. В окремих місцях збереглися композиції 17 та 18 століть. Зразком олійного живопису 18 століття може слугувати зображення першого Вселенського собору над вхідною аркою. Фресковий розпис храму має, звичайно ж, релігійний характер. Це зображення святих, євангельські біблійні сюжети та житійні сцени. Проте цікавою особливістю Софійського собору як культової споруди є наявність світської тематики у живописі.